Пане Романе, чи можете ви, будь ласка, проінформувати нас, що нині відбувається у Бахмуті, на Бахмутському напрямку загалом, тому що розуміємо, щодня окупанти штурмують це місто, не полишають спроб захопити його, але ж знаємо, що наші бійці тримають оборону. Наш батальйон «Свобода», ми зараз знаходимося на бойовому злагодженні, зараз 4-й батальйон «Сили Свободи» і 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» стоять близь наших позицій, де ми перебували з батальйоном «Свобода». Те, що ми спілкувалися з хлопцями, з нашими побратимами, вони доповідають, що ситуація дійсно дуже складна, ворог намагається перти, як і пер, а то в деяких ділянках ще й з більшою силою, валить з усього, чого може, донищує місто просто до кінця, до руїн. Власне, місто такого, як Бахмут, тяжко це зараз назвати містом, раніше квітуче, процвітаюче, багате місто. Зараз 100% будинків пошкоджено, деякі є ще зруйновані до фундаменту. Ворог застосовує стару свою тактику, це радянська жуківська тактика, валить артою і живим м'ясом. Спочатку йде перший ешелон, це в них йдуть там ті, що не підлягають евакуації, трьома пов'язками білими обмотані, висікають, де знаходяться наші вогневі позиції. Після того починається масований артилерійський удар. Валить не влучно, та все ж таки у них цього металобрухту радянського старого, який, на жаль, стріляє, в них його багато, і виходить, що вони знищують просто квадратами, кварталами і саме місто Бахмут, і населені пункти, які поряд з Бахмутом. І ситуація там дуже складна. Хлопці, які зараз боронять місто і боронять всю нашу країну, це справжні титани, воїни, і честь і слава. За даними Генштабу, найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку, і от повідомляють про те, що щодня майже атаки йдуть приблизно по 60-80 атак за добу. А спілкуючись із побратимами, які там, чи розповідали вони вам про динаміку наступу окупантів? Тому що було багато інформації, що зараз вони навпаки почали більше працювати над власною обороною, готуючись до контрнаступу Збройних сил. Це така істота. Вони у нас, ми коли з батальйон «Свобода» перебували на позиціях, ми як мінометники батальйону «Свобода», завдаючи удару по цим окупантам, спостерігали таку картину, наші хлопці з артрозвідки, що там, де прилітає снаряд, залишається воротки. І, власне, оці смертники, які йдуть в першому ешелоні, деякі з них, в принципі, йшли без зброї, йшли з лопатами. І вони, застрибуючи в цю воронку, почали одразу окопуватись. Тому справедливості заради окопуватись вміє. Те, що зараз там штурми не припиняються, штурми тільки збільшуються, і штурмують вони зараз по місту відносно невеликими групами, так як міські бої дуже відрізняються від заміських, від боїв у посадках, що вони там відносно невеличкими групами йдуть на штурм, це там до 15 осіб. І при першому ж висіченні цих, так би мовити, груп противника, вони одразу ж знищуються. Ворог працює зараз майже цілодобово, намагається перти. Якщо ми перебували на позиціях, вони активізувалися під ранок, коли по сіряку, і під вечір по сіряку, то зараз намагаються перти дуже сильно і постійно. Була така ситуація в нас, коли перебували на позиціях, що почали перти всією лінією зіткнення Бахмутського напрямку, це від 5 до 7 кілометрів, одночасно почався штурм. Кривавий бій був, поніс там величезних втрат і був не пропущений далі, відбили цю атаку. То все ж ціна цьому всьому теж є, на жаль, наші хлопці, які теж, на жаль, деякі загинули в бою, це справжні титани, справжні воїни, і ціною свого життя боронили країну, боронили місто Бахмут. Ми однозначно за них помстимося, а переконаний, що більшість з них і на тому буде крапка. Пане Романе, запитаю ще про підсилення ворога. Гатять вони артилерією, і от військові розповідають, що ніякого снарядного голоду так не відчувається там точно, але була інформація, що підсилюють їх не лише технікою і артилерією, але також і особовим складом, зокрема елітні підрозділи почали туди кидати десантно-штурмові війська. А от як відрізняються ось ці елітні підрозділи, елітні війська від мобілізованих безпосередньо на полі бою? Так, дійсно, снарядового голоду сказати, що в них не можна, вони валять квадратами, раніше били квадратами, квадратний кілометр на квадратний кілометр, потім була ситуація, що трошки менше, це 333 квадратних метри на 333, зараз це все дуже змішано і накривають дуже сильно.
зараз величезна є проблема в доукомплектуванні з цими бойовими шакалами свого особового складу. Ні для кого не секрет, що там іде прихована мобілізація. І, відповідно, зараз втрати ворога, вони більші, ніж вони допоповнюють ряди цих шакалів. Та все ж до поповнення йде, і там цих, що хапають, і десь там 5 днів вчать крокувати в глибинці, потім кидають в цю м'ясорубку, де він, власне, там більше 5 днів не живе. Говорячи про те, що там в них ще є величезні міжособні проблеми, і, відповідно, це все, насправді, це все нам на руку, та, на жаль, дуже багато, і мобілізаційний ресурс у них дуже великий. Якщо підрахувати, що там населення порядка 140 мільйонів, трошки більше, то відкинути жінок, дітей, пенсіонерів, то вийде, що порядка 20 мільйонів у них мобілізаційного ресурсу. Це надбагато, і зараз у них відбувається ця прихована мобілізація. Я переконаний, щиро переконаний, що коли до нас дійде новітнє озброєння натівського зразку, хлопці, які в нас вміють працювати, професіонали своєї справи, є. На прикладі батальйону «Свободи», скажу, у нас бійці з мінометної батареї навчилися з другої міни втрапляти в ціль. Якщо для розуміння, з міномету потрібно пристріляти хоча б 5-7 мін, це йде як пристрілка. Хлопці навчилися з другої міни потрапляти. Якщо ми це перемножимо на новітнє натівського зразку устаткування і професіоналізм наших бійців, то, власне, шансів окупанту немає ніяких.